Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Чим живе область?». Для вас в студії працює Віла Тартюнян. Сьогодні у нас в гостях голова Снігурівської районної державної адміністрації Інна Бойко. Вітаю вас, Інна Володимирівна. Доброго дня. Ви очолили Снігурівський район у травні цього року. Скажіть, будь ласка, коли ви стали на посаду, яка ситуація була у районі і що, які вже зміни пороблено? Ну, дійсно, я в травні очолила Снігурівську районну державну адміністрацію. Знаєте, Снігурівський район завжди був сильним районом. Це у нас аграрний район, в нього завжди була дуже сильна кадрова політика, дуже добрі досягнення. І якось так сталося, що останні 3-4 роки район пішов в різні сторони. Тому голова адміністрації склала свої повноваження, і я подала на конкурс. Це був перший конкурс, який я виграла в нашій області. Конкурс був в Києві, але перший голова адміністрації, який пройшов нову систему. Що я зробила, вдалося за ці 2 місяці? Ну, перш за все, я свою задачу поставила, щоб все ж таки поїхати і подивитися, що робиться в селах. Знаєте, я столкнулася з такою ситуацією, що люди в селах забули про владу. Вони по 2-3 роки, по 4 не бачили керівництва району. Я маю на увазі райдержадміністрацію. Є такі села, в яких я проводила особисті прийоми, а коли приїжджаю туди, там є сходка. 60-100 людей присутніх. І я не можу кинути цих людей, поки я не почую всі їх питання. Я вам скажу, що питання не завжди були гарні. Питання є різні, і болючі, і колючі. Але деколи достатньо поспілкуватися з людьми, і вони зовсім по-іншому відносяться до влади. З людьми треба спілкуватися, і тільки спілкування з людьми можна якось покращити їх становище. Хто у вашій команді працює? Як, кого ви помічниками собі обрали? Ну, помічників, заступників в мене поки немає. Вони ще тільки конкурси проходять. Так склалося, що... А іншу команду я не міняла. Я міняю собі тільки заступників, керівника апарату і начальник юридичного підрозділу. Тому що юристи сьогодні повинні бути професіонали, виважені, вони повинні знати законодавство і допомагати керівнику райдержадміністрації. Остальна вся команда є та, яка була. Молоді люди, колектив молодий, він працює, вчимося, допомагаємо друг другу. Які саме пріоритети ви ставите собі у роботі? Що треба насамперед зробити? Ну, наперш за все, наш район все-таки сільськогосподарський, агропромисловий. Сьогодні я вже хочу привітати наших сільгоспвиробників. Ми подолали 100-тисячний рубіж збирання зернових, ранніх зернових. Вітаємо я вас. Вітаю наших сільгоспвиробників. Сьогодні, ну, раз у нас аграрний район, то повинно розвиватися аграрне виробництво. І дуже страдає в нас промислове виробництво. У нас на території району всього знаходиться 6 таких невеликих промислових підприємств. Це 2 хлібозавода, маслозавод, невеликий цех по виробництву муки, борошна. Тому сьогодні в нас дуже велика задача стоїть перед нами. Завдяки праці облдержадміністрації, райдержадміністрації в Снігурівському районі будується завод. Компанія «Агрофюжн» будує завод по переробці томатів. Це завод, який дасть біля 200 нових робочих місць, дасть нові надходження до бюджету. До бюджету в різних рівнів планується до 70 мільйонів гривень в год отримувати. От зараз в зв'язку з будівництвом заводу покращується інфраструктура. Значить, сьогодні на завод прокладається газ. Снігурівка дійсно дуже довгий час була без газифікації. Таких районів в області майже немає вже. Сьогодні завдяки заводу будується лінія. Завод знаходиться за межами міста. І завдяки підтримці голови облдержадміністрації Олексія Юрійовича Савченка завод рішає соціальні проблеми міста, районного центру. При будівництві газопроводу вирішено питання. Зроблені відводні газопроводи, і місто, мікрорайон міста, який складає 10 будинків, школа, будинок культури, буде газифікована. До Дня Незалежності перший будинок, я думаю, що ми вже газифікуємо. І люди дійсно за це будуть вдячні. А ви говорили, там у вас відкриття заводу буде. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Значить, завод будується групою компанії «Агрофюжн». Це завод по переробці томата. Коли відкриття? Відкриття планується 29 серпня цього року. Ми обов'язково приїдемо. Приїжджайте. А стосовно, у вас почались там жнива вже. Які результати вже ми маємо? Ну, результати непогані. Як я вже сказала, 100-тисячний рубіж ми
перевалили вже за цю цифру. В нас 219 працюючих агропідприємств. Це багато. В нас 106 тисяч гектарів ріллі по району. Урожайність середня по зимі пшениці 34 центнера дає, по ріпаку 26 центнерів, по зимому ячменю 28 центнерів. Непогано. В нинішніх умовах це непоганий врожай. В нас район ризикованого землеробства, тому що засуха. Ми знаходимося ближче до Херсонської області, це край Миколаївської області. От. І дуже в нас зараз розвивається зрошувальна система. Значить, є в нас таке підприємство «Аграділа», яке вирощує цукрові буряки. 1207 гектарів вже відновлено зрошення. 22 дощувальних машини вже працюють на цих полях. Крім цього, наші сільгоспвиробники, такі як фермерське господарство «Наміровський», фермерське господарство «Нива», «Гармонія», теж почали відновлювати зрошення. Тому що в нашій зоні зрошення – це майбутні врожаї, і це забезпеченість не тільки сільгоспідприємств, але й людей, які проживають на цій території. От, до речі, стосовно вашого місця знаходження, бо Снігурівський район не передбачає в собі траси, які йдуть до сусідніх областей. А стосовно болючої теми дороги, який стан доріг? Да, дороги – це завжди болюче питання. Знаєте, в Снігурівці існує така думка, що немає доріг до Снігурівці, є напрямок Снігурівки. Але зараз завдяки допомозі облдержадміністрації, голові облдержадміністрації Олексію Савченка розпочалося будівництво, ремонт дороги Калинівка, Снігурівка, Березнігувате. Вже я сьогодні їхала до вас, роботи йдуть повним ходом. Тому до серпня місяця, до кінця серпня дорога до нас буде побудована. І я дуже дякую за це голові облдержадміністрації за його допомогу. Інші дороги, які є сьогодні по району, це 294 кілометри дорог взагалі по району. Сьогодні сільські ради, міська рада, район виділяють кошти для того, щоб ремонтувати. Да, покласти асфальт, чорне покриття дуже важко, це дорого, але сьогодні ми ремонтуємо дороги, десь біля мільйона виділено сільськими радами на дороги між районами. Міська рада сьогодні через місто Снігурівку проходить дорога, яка з'єднує дві області, Снігурівську і Миколаївську. Дуже багато транспорту йде, у нас два потужних елеватора є на території району, і сьогодні 1,5 мільйона виділено коштів районного бюджету, 700 тисяч виділив коштів міська рада, і завершується процедура тендера, і десь на початку серпня, і ця дорога буде теж ремонтуватися. Дороги ремонтують державне підприємство чи приватне? Дороги ремонтують, ну, тендер по місту ще не відбувся, він тільки відбувається, але в тендері будуть участвувати різні підприємства. Дякую, вас налагоджена чи робота держави з приватними підприємцями? Чи шукають приватні підприємці взаємозв'язок з державою? Чи ви шукаєте взаємозв'язок з приватними підприємцями? Чи працює у вас ця реформа? Шукають і приватні підприємці, шукаємо і ми зв'язок з приватними підприємцями. Ось, будь ласка, декілька днів назад головою облдержадміністрації підписано розпорядження на дозвіл на нас заходять в Афанасівську сільську раду, є 100, майже 100 гектарів землі, яка є землями енергетики. І НГЛЕЦ-1, НГЛЕЦ-2 надано дозвіл на розробку детального плану нами, і заходять туди підприємства, які будуть будувати сонячні батареї, виробляти електроенергію по зеленому тарифу, і це дасть додаткові місця, і ми будемо всіляко їм надавати підтримку. Наскільки у вас робочі місця? Наскільки ця проблема у вас актуальна? Проблема у нас дуже актуальна. Є безробітниця, є район, я вже казала, аграрний. Взимку, восени люди становляться в центр зайнятості, але влітку якось ми працюємо. Угу. Ми працюємо з підприємствами, з приватними підприємствами, з промисловими підприємствами, які є в нас в районі, на те, щоб сьогодні тільки була легалізована заробітна плата, легалізоване офіційне оформлення людей. Вони повинні працювати офіційно, це їхня пенсія, це їхній добробут і це їхнє майбутнє. Не за горами вже шкільний сезон починається, вже скоро осінь. А чи є необхідність закривати школи, як і в інших районах, в інших областях? Значить, у нас по району сьогодні існує 32 школи. Значить, за останні 10 років ми вже закрили 12 некомплектних школ.
шкіл, тому в цьому році ми не плануємо закривати школи. У нас немає шкіл, в яких менше 25 учнів. Тому школи ми закривати в цьому році не будемо. Але ми в цьому році активно працюємо над створенням опорної школи. Опорної школи в районі ще немає, але вона потрібна бути. А що це таке? Розкажіть, будь ласка, опорна школа. Ну, опорна школа – це школа, яка буде давати базові знання учням 10-11 класів, в якій буде посилення знання, посилені вчителі, фахові вчителі. Розумієте, ми будемо підвозити з сел дітей, які, ну, якщо порівняти освіту, яка надається в селі, в райцентрі і в місті, то ну, освіта відрізняється. То ми хочемо покращити дітям нашим освіту і будемо створювати опорну школу. Тяжко. Батьки не завжди хочуть, особливо міські школи, всі школи, чотири школи, кожен має свій досвід, свій рівень, своїх дітей, своїх батьків, але все одно над цим потрібно працювати. Держава допомагає опорним школам, виділяються кошти, йде дуже значне покращення матеріально-технічної бази цих шкіл, тому над цим питанням ми будемо працювати. Навіть на найближчу сесію ми вже будемо виносити це питання, йти з обговоренням і до батьків, і до вчителів, і в села. Ще одна тема, яку ми з вами не обговорили, це медична галузь у районі. Який є розвиток або яка ситуація на сьогоднішній день в медичній галузі? Да, медична галузь – це взагалі проблематичне питання. Всі чули про Снігурівський район, всі чули, мабуть, про ті проблеми, які є в медичній галузі. Зараз ситуація трошки покращилася. Ну, за 2 місяці ми ще не змогли взагалі покращити, але сьогодні виділені кошти вже і на придбання квартири лікарям. Сьогодні виконуючі обов'язки головного лікаря спілкуються з медичними університетами, з медичними інститутами. З 1 серпня 2 молодих лікаря до нас приходять. Працюємо і надалі, і будемо придбавати квартиру. Я запрошую всіх лікарів сьогодні приїжджати в Снігурівку. Є місця, є житло, буде досвід. І ну, зараз ситуація в лікарні змінилася на краще. Яка чисельність населення у вас у районі? У районі біля 40 тисяч. На яку площину? Загалом площа 136 тисяч. Тобто не маленький. Ні, не маленький. Район не маленький. Для життя дуже корисно. І центральна районна лікарня нам потрібна. Сьогодні йде реформа медичної галузі. Відповідно до перспективного плану ми відходимо до міста Миколаєва по госпітальному округу. Але ну, тут ще дуже багато проблем. Спілкуємося і будемо спілкуватися з цього питання. Тому що, ну, в такому районному центрі, як Снігурівка, потрібна велика лікарня. Да, проблеми є, але ми їх будемо вирішувати. Благоустрій міста теж не одна з найважливіших. Да, одна з найважливіших тем – це благоустрій міста, благоустрій населених пунктів, всіх населених пунктів району. Іде впровадження сьогодні таких технологій, як зовнішнє освітлення. Ось, будь ласка, тиждень тому Афанасівська сільська рада впровадила проєкт, освоїла 300 тисяч гривень, це був грантовий проєкт. Були задіяні кошти і сільської ради, і районного бюджету, і грантові кошти. Повністю ця сільська рада вже повністю зробила зовнішнє освітлення. 2 села входять в сільську раду – Юрівка, Афанасівка. Сьогодні вже всі світлоточки працюють і кошти освоєні. Крім того, місто. Місто сьогодні багато вкладає коштів для того, щоб зробити його світлим. Зараз місто йде по іншій трошки процедурі. Оновлює лампи енергозберігаючі. При цьому ми тільки в цьому році замінили 318 ламп на нові енергозберігаючі. І це дало можливість зробити нові лінії. 2-3 вулиці великі, центральні вулиці міста вже сьогодні мають зовнішнє освітлення, але при цьому кошти, які платяться за зовнішнє освітлення, не збільшились, тільки за рахунок того, що енергозберігаючі технології. Я знаю, що у Снігурівському районі є соціальні проекти. Хто їх розроблює, які взагалі вони є? Ну, соціальні проекти є в Снігурівці, да, розробляють їх і сільські ради, розробляють і місто працює, і район допомагає. Угу. Є якісь такі приклади яскраві? Чи, ну, може, щось у планах є стосовно соціальної сфери? Ну, по соціальній сфері, ну, по-перше, за все, що сьогодні ми передбачили в бюджеті виділення коштів на придбання житла воїнам-атошникам. Угу. Тому що воїни, вони сьогодні захищають нашу державу і їм потрібно поліпшувати умови. В грудні минулого року була куплена 2 квартири і сьогодні теж ми плануємо, буквально ось скоро буде сесія, кошти вже виділені і будемо придбавати житло для атошників. Це добре. Допомагаємо, створений на
нас центр, працює у нас громадська організація допомоги воїнам АТО. Ми вже теж вирішили питання, будемо фінансувати цю громадську організацію для того, щоб і психолог там міг працювати, і люди, які приходять з війни, вони мали право, ну, свою організацію спілкуватися. Може, їм там, навіть не може, а їм там проще спілкуватися із своїми, керівниками, а вони тоді до нас доносять всі проблеми, і ми питаємо, так, їм допомагаємо їх вирішувати. Це чудово. А громади створюються у вас у Снігурівському районі, бо вже 2 роки діє реформа децентралізації. Це коли громади створюють свої окремі по району, щось започатковують, щось розвивають. Як у вас вже 2 роки все ж таки працює ця реформа, як у вас вона діє? Ну, реформа, дійсно, децентралізація – це дуже важне питання. В районі воно декілька було, знаходилося, ну, в такому стані нульовому, тому що всі хочуть, але ніхто не рішався. Зараз ми здвинули це питання з мертвої точки. Вже 26 червня міська рада міста Снігурівка провела сесію і ініціювала добровільне об'єднання громад по принципу «один район – одна громада». Значить, в області в нашій немає ще один район – одна громада, але ми все ж таки хочемо попробувати створити таку громаду. Проведені розрахунки всі. Один район – одна громада дійсно зможе існувати і зможе, ця громада буде спроможною. Але є в нас сьогодні бажаючі сільські ради, які бажають створити окремі громади. Це Новопетрівська, Червонодолинська сільська рада. Але відповідно до наших розрахунків, до наших прорахунків, ця громада не зможе бути спроможною, тому що на сьогодні Червонодолинська сільська рада не виконує бюджет. В нього сьогодні 20% вже за перше півріччя невиконання і дуже низький рівень до річних показників. Знаєте, вірно сказав Водотурський Андрій Олексійович, він нещодавно був у нас з цього питання в районі. Шановні, не коли вже хтось вирішує зробити окрему громаду, тоді називайте. Я, Іванов Іван Іванович, готовий очолити цю громаду і готовий громаді доповісти, що вона буде спроможна. Тоді не буде винуватої влада в Києві, влада в області чи влада в районі. А поки таких розрахунків і доказів того, що та громада буде спроможна, ми не отримали. Тому ми проводимо і будемо проводити цю позицію «один район, одна громада». Проведені громадські слухання в п'ятницю, і зараз ми готуємося виїхати в села. Сьогодні у нас вже, ви знаєте, що в кінці квітня пройшли вибори міського голови, але судові тягани не було. Були. На сьогодні вже є рішення Березнього-Вацького суду про те, що вибори міського голови міста Снігурівки визнані дійсними. І міський голова, я думаю, що вже незабаром, на наступному тижні, вже заступить до виконання своїх обов'язків. І будемо ми з мером, і будемо надалі проводити цю роботу по децентралізації. Все ж таки ми хочемо спробувати «один район, одна громада». Так, поки важкувато без міського голови, да, доводиться, да, все тяжко. Так, тим паче там нема заступників, там тільки секретар. Секретар сьогодні на свої плечі взяла всю турботу за міста. Ну, нічого, працюємо. Стосовно міських перевезень або міжміських, як у вас ця ситуація, бо в Миколаєві це дуже зараз важка тема, бо ви знаєте, у нас були і флешмоби стосовно забастовки, і мітинги. Значить, що стосується внутрі міських перевезень по місту Снігурівка, там проведений конкурс в січні цього року, і там перевезення відбуваються. Є проблема з пільговим перевезенням пасажирів, тому що держава не фінансує, а міські районні бюджети сьогодні не в змозі таких коштів надати. Але я думаю, що це буде перший район, який ми все ж таки пілотним назовемо. Народний депутат України Вадатурський Андрій Олексійович, за його сприянням виділено 1 000 000 гривень на придбання автобуса, який буде придбаний для комунального підприємства міста. І цей рейс, окремий рейс, буде іменно для пільгових. Він буде загальним, але пільговикам він буде як комунальний рейс надавати пільгове перевезення. Ну, кошти ці на друге півріччя, тому зараз іде розробка карти маршруту, правил всіх цих, змін в програму, і будемо придбавати автобус і таким чином надавати пільги по перевезенню ветеранам війни, атошникам, всім пільговим категоріям, які мають на це право.
Скільки у вас ще залишилось ветеранів війни? На жаль, це цифра з кожним роком все менше. Ну, є ж інвалідів війни, в нас по району залишилось 14, це учасників бойових дій іменно Другої світової війни. Але в нас вже 262 учасника бойових дій антитерористичної операції. Є ветерани праці, діти війни, які мають право на пільги. Це чорнобильці, це да. Багатодітні сім'ї, да. Це категорія велика, тому для них потрібно все ж таки ці умови розробляти. І ми дякуємо Андрію Олексійовичу за те, що він нам надав можливості таким чином купити, придбати автобус і надавати пільги населенню. Угу. Район у вас не маленький, ми, може, ще щось не обговорили. Розкажіть, що б ви хотіли нам розказати, якісь вже результати. Я розумію, 2 місяці роботи – це мало, але щось вже зроблено. Так, да, район проблематичний. Знаєте, вода – це життя. Майже буваючи у всіх селах, я вже в сільських радах я побувала, і питання водопостачання є одним з основних питань сьогодні. І знаєте, якщо вода подається по графіку, чи вода подається 2 рази на тиждень, чи її геть немає, це недопустимо в сьогоднішній час. Тому на даний час вже вирішено питання по Новопетрівській сільській раді. У нас вже проект вийшов на повну заміну водопроводної сеті, водопроводної мережі Новопетрівки. Це кошторисна вартість буде десь 5 мільйонів. Але сьогодні депутат обласної ради Кармишкін Юрій Анатольович, він виходить з цього села, він дає можливість сьогодні показати всім депутатам, які є обласного рівня, Верховної ради, районної ради. Шановні, за свій кошт він вже одну вулицю села Новопетрівка прокладає водопровід. Тобто не жде підтримки з держави. Тому я сподіваюся, що депутати, які проживають в цій місцевості, теж нададуть, ну, підставлять плече і таким же чином будуть робити. Крім того, 1 мільйон коштів у нас виділено в цьому році по програмі соціально-економічного розвитку території, теж за сприянням Вадатурського, на водопостачання міста Снігурівка. Це заміна водомережі на 1 мікрорайон, це розпочата вже заміна, і там біля 600 тисяч залишилось. Це дасть змогу значно покращити, такий, у нас, такий є в нас мікрорайон, тахофабрика. Потім 1 бювет в мікрорайоні буде побудований теж для очистки води, тому що сама вода, якість води в Снігурівці дуже, ну, погана. Да. І заміна, там ще 300 тисяч на нові підйомні станції, де є, на їх облаштування, придбання обладнання, ремонт, реконструкцію, то це 1 мільйон гривень. І надалі ми плануємо ще в цьому ж році виготовити 2 проекти, це по Тамаринській і Новотимофіївській сільській раді на повну заміну водомережі, тому що водомережа – це 50-60 роки, ви розумієте, в якому вона стані. Дамо воду, побудуємо, сьогодні ще в нас є, сьогодні в нас після обіду сесія в Нововасильській сільській раді, є проект на будівництво скважини в селі Єлизаветівка. І сьогодні після обіду ми будемо вместе, спільно з депутатами сільської ради виділяти кошти і будувати там скважину. Тому що в селі води немає. На жаль. Ну, на жаль, да. Ну, так. Хоча розвиток є, це да. Вже гарна новина. Окрім водопостачання та електроенергії, ви вирішили питання ще з вугіллям. Розкажіть, да, будь ласка, да. Про це. Значить, да, ми розуміємо, що Донбас окупований сьогодні, вугілля, ціна на вугілля зростає, тому ми прийняли рішення. Буквально 2 тижні тому розпочали ми роботи по переводу центральної районної лікарні на пілетні котли. Тому що у нас котли вугілля, газифікації в нас дуже мало в районі, шкіл, електроопалення. Це дуже дорого. Електроопалення можна користуватися вночі, а поставити альтернативу, як пілетні котли, будуть працювати в день. Тому на центральній районній лікарні буде, вже впроваджується, і до 1 жовтня ми плануємо запустити цю котельню. Вона буде автоматизована повністю, не потрібні качегари. Через інтернет, через систему онлайн буде регулюватися система опалення. Угу. Що у вас у вашому щоденнику особистому вже можна підкреслити як зроблене? Так, підводячи підсумки нашої розмови з вами. Підводячи підсумки, я можу сказати те, що зроблено те, що я вже назвала. Дороги почали ремонтуватися, водопостачання почали проекти виготовлятися. У мене ще є таке побажання. Знаєте, в нас район любить спорт. У нас 3 футбольні команди. Але в нас був районний стадіон такий, дуже гарний колись був стадіон. Зараз він геть в занепаді. Не знаю чому, але в позаминулому році було прийнято рішення районної ради передати цей стадіон на баланс міста.
Ну, як би там не було, стадіон районний, тому місто його одне не потягне. У мене є, у нас є така з бюджетної комісії району, з головою районної ради такі думки, що ми будемо просити депутатів районної ради виділити все ж таки кошти на виготовлення проєкту. Я бачу, що держава сьогодні надає кошти на ремонти стадіонів, і люди вже, і діти бажають тренуватися, і спортом займатися. Тому у мене є бажання, такі думки, щоб ми виготовили проєкт і тоді подали на Державний фонд регіонального розвитку, на соціальний економічний розвиток, свої кошти будемо виділяти, але без проєктної документації це зробити неможливо. Крім того, у нас ще є в районі три мости, які з'єднують села, які без цих мостів, вони сьогодні мости державного значення, але з 1 січня вони будуть передані нам всі, скоріш за все, відповідно до програми уряду. І нам теж треба думати про ці мости. І на сьогодні ми теж повинні думати, як виділити кошти з районного бюджету і виготовити проекти по реконструкції, по капітальному ремонту, тому що села великі, по 4-5, по 5 тисяч населення є, і якщо, не дай Бог, з цим мостом щось трапиться, а вони понтонні, понтони вже старі, то люди в нас залишаться без зв'язку, не просто з райцентром, а із світом. Тому ми обов'язково, це питання номер один, можна сказати, що ми потрібно виділити кошти для проведення, для виготовлення проєктів, а в подальшому вже їх ремонту, реконструкції. У вас чудові плани на майбутнє. Я бажаю, нехай у вас все вдасться, нехай у вас будуть сили та терпіння і головне – можливості надалі розвивати і будувати все більше і більше планів на розвиток Снігурівського району. Я нагадаю, що у нас сьогодні в програмі була Інна Бойко, голова Снігурівської районної державної адміністрації. Ви дивилися, чим живе область, і для вас працювала Віолетта Родзінян. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.